Безпосередньо біля стіни сільської ради, буквально метрів 10 максимум, відбувся приліт. І цією вибуховою хвилею вона пішла вся в основному на другий поверх, на щастя, тому що в ЦНАПі теж були працівники. І тільки завдяки тому, що ми не всі, кожен в своєму кабінеті, не всі, хто був в той час, просто в той момент вийшло, можна сказати, людям пощастило, що це їх спасло, тому що поранених і жертв могло бути набагато більше. Людмила Костюк, начальниця Кочубеївської сільської військової адміністрації, що на Херсонщині, із жахом пригадує 26 січня 2023 року, адже саме того дня біля будівлі селищної ради впала російська ракета. Тут було лише на другому поверсі 4 чоловіка. Один загинув, двоє отримали поранення. Також там працювали комунальники наші. На той момент отримали контузії близько 15 працівників, фактично всі. Але лікарі, знову ж, без кордонів їх тут прокапали, надали таку на місці допомогу. В лікарню за стаціонарною допомогою вони не звертались. Поранений був ще один працівник комунального підприємства, теж він лежав в лікарні. Рашистська ракета прилетіла у село у розпал робочого дня, коли люди перебували на своїх робочих місцях. Пошкоджена будівля не найгірше, говорить жінка. На жаль, під час прильоту загинув один працівник. Сама ж Людмила Костюк зазнала поранень. Пощастило мені, моїм колегам, що на той момент у нас базувався пункт лікарів без кордонів, які надали безпосередньо невідкладну допомогу, мали все необхідне на той момент. Потім нас було швидкими доставлено в лікарні міста Кривого Рога. Я знаходилась із 26 січня там по кінець лютого. Часу на реабілітацію, як таку, у нас зараз немає, тому працюємо, віримо в перемогу. Довго відлежуватись у лікарні часу не було, адже, як говорить пані Людмила, якщо не зі зброєю у руках, то в тилу необхідно робити все можливе для найшвидшої перемоги. До того ж, потрібно відбудовувати громаду.